Ігла. No, pане Ілько, некого všetko в порядку, або хобить вам єдна планова вакцинація. Так ой туй вам уколами. Оу-оу-оу. Чуєте, я ся бою ігол. Дали би з тими пару минут. Ха-ха. Обись ся ніч не творив. Для нас ото каждоденна робота. Просто си сядь, розслабся, закрий очі, а ми вшитко вчинимо ге має бути. Добре. Сестричко, готові сме? Само собою, докторе. Кий біда, що ся діє? Підли новини, Еліку. Бо ся вакцина. Колеся прямо в око. Кий біда, ви за що взагалі говорите? Айно, мушу засунути цю гігантську іглу прямо тобі в очное яблуко. Господи, ніт, за що? О, Ільку, айно. Прямо в очное яблуко. Надіюся, не задіну якийсь нерв, позад чого осліпнеш до кінця живота. Айно, і це має бути дуже неприємно. Ісус Марія, будьте добрі, ніт. А може гузицю? Ну, ліпше обидва. На всякий трафунок. Бляха-бляха, достає ногу. Ну та попробуємо сісь май величкий, не? Добре, бо писяся лиш кінчило вже. Добре. Держи голову руно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І готово. Не так уже було піло, ні? Що за? Що за? А ти що хотів? Реформована сільська амбулаторія. Ха-ха. А ти маєш лизало для маленького перепуженого діточка, котрий ся боїть ігол. Що за перепуть?